Рівно рік тому ви обрали мене головою нашої профспілки, чим оказали мені велику честь. Увесь цей рік я намагався не забувати про сказану довіру. Я взагалі вважаю, що довіра – це одна з найважливіших речей, яка є взагалі в цьому світі. І намагаюся виправдовувати тих, хто мені довіряє, на протязі усього свого свідомого життя. І весь цей рік я намагався не підвести цю довіру і працювати на цій посаді гідно і так, щоб не було соромно мені, і з максимальною ефективністю. Для мене бути головою профспілки подвійна честь, ще й тому, що в свій час саме профспілки надали нам прихисток і можливість зігрітися під час революції на Майдані. Я кілька раз ночував, хай по кілька годин, але мав можливість зігрітися в будинку профспілок. Був і в останню мирну ніч на 17 лютого 2014 року. На наступну ніч цей будинок запалав. Тому профспілки для мене означають дуже багато. Досліджуючи історію профспілок, і вітчизняну, і зарубіжну передову, я зробив для себе висновок, що це історія, в першу чергу, це історія боротьби. Боротьби власника підприємства, ми можемо назвати олігарха, капіталіста, і трудового колективу. І коли ця боротьба відбувається мирно, цивілізовано, бо у кожного свої інтереси, да, в капіталіста максимізувати прибутки, в людини одержати найбільшу зарплату. Але коли спільними зусиллями дві сторони знаходять розумний компроміс, то всі лишаються у виграші. Людина одержує гідну зарплату, і вона своєю працею віддає роботодавцю можливість заробити прибуток. Коли є розумне співвідношення, виграють усі.